Обговорення ситуації довкола звільнення з посади головного лікаря першого пологового будинку Дмитра Кравцова триває. Нагадаю, медперсонал не підтримав рішення про його відставку. Колеги та пацієнти Кравцова вийшли з плакатами під стіни мерії із вимогою залишити його на посаді. Міська рада думку людей обіцяє врахувати. На терезах Феміди свої «за» і «проти» активно важили члени колективу пологового будинку та представники громадських організацій. Закиди щодо недбальства і грубості з підлеглими та нова кандидатура. З одного боку, у відповідь купа позитиву у роботі і бажання працювати далі під його керівництвом. Щоб законодавчих норм, ніяких порушень, бо пролонгацію контракту із Дмитром Кравцовим не було. У нас є час для прийняття рішення, і це слава Богу, що не треба приймати рішення сьогодні і зараз. У нас є час, тому що сьогодні є там виконуючий обов'язки, тому людина на своєму місці, і у нас є час для вирішення питання. І слава Богу, що він у нас є, і я хочу вам сказати, що ми сьогодні почули всіх, ми зробимо висновки. Ми не підтримуємо невиправданого звільнення професіоналів, наголосив Олександр Лисенко. Відтак, особисто планує навідатись найближчим часом у колектив пологового будинку номер 1, щоб з'ясувати ситуацію на місці. Пообіцяв, що на початку наступного тижня рішення прийме.